Коли ти? А що ти хочеш? Коли ти? Якщо не боїшся висоти, темноти, кусай, коли ти. Ви чорниці на Андрія. Сьогодні це здебільшого про село і про збитки, а років ще із 50 тому усе було інакше. 12 грудня парубки та дівчата сходилися до однієї хати. Хлопці жартували, а дівчата з господиною накривали святковий стіл. Головною на ньому була калита. Не стільки страва, як цілий обряд. Її пекли із білого борошна, місили тісто усі дівчата разом. Від найстаршої до наймолодшої по черзі. Я хочу щипнути ту гарненьку біленьку калиту. Бо я ще хочу мати коханку молоду. Збитки цього вечора – це теж традиція. Хлопцям на Андрія заведено усе прощати. Яка дівчина любила гульнути, вони її колишку на хату залужили на комінь, щоб щось м'ялися. Ми навіть вже були в 10 класі, ми ходили там в сусіднє село на Стасів до школи, то ми взяли директор школи туалет, такий дощок гарний. Колоспів вкрали сани, поклали в туалет на сани, завезли в центрі села і написали буфет. Фіртки знімали, ворота, навіть дерево зрізане на поперек дороги вставили. Ну, нас було 30 хлопців, щоб таке бревно посунути, щоб ніхто не міг проїхати і пройти. Різні шутки робили. Хоч в центрі уваги на вечорницях зрозуміло дівчата, традицію 12 грудня часто називають вечором таки парубоцької долі. Того, що саме вони кусають цю калиту і в кінці кажуть, що от така наша чоловіча доля була така гарна, кругла, а тепер вся обкусана залишилася, і це великий жарт. Звичайно, багато українських прадавніх традицій залишилося тепер у минулому. Сьогодні подібних вечорниць вживу побачиш хіба лиш на сцені. І тут найкраще бережуть спадщину такі колективи, як театр пісні «Оберіг». Бо не грають ролі, а згадують і показують те, як парубкували і діювали в молодості. Дивишся і зачаровуєшся енергією та запалом. До речі, вік найстаршої учасниці театру мені так і не вдалося дізнатися, бо то є секрет. Скільки вам років, якщо не це? Мені? Так. А я не скажу. Аби традиції не забувалися зовсім, учасники театру пісні «Оберіг» рекомендують молоді, цитую, менше сидіти в тих телефонах, бо там нічого файного не показують. А замість того брати приклад із старшого покоління, вчитися парубкувати і дівувати саме в них, щоб все було як треба.